Добрий день, шановні глядачі. Ви продовжуєте свій день з телеканалом відкритий і наразі традиційна рубрика Актуальне інтерв'ю боротьба із ковідом, осучаснення медзакладів та впровадження електронних лікарняних. Про розвиток медичної галузі кам'янського говоритимемо із начальником управління охорони здоров'я кам'янської міськради Віталієм Манцюком. Вітаю пане Віталію! Доброго дня. І розпочнемо з питання нагального: як у кам'янському проходить вакцинація? Скільки кам'янчан вже зробили щеплення, та скільки пунктів вакцинації працюють у місті? В місті Кам'янському працює два центри первинної медико-санітарної допомоги в кожного з цих центрів, організовано по два пункти щеплень стаціонарних, ті, які працюють безпосередньо на базі медичного закладу, і по дві мобільні бригади для виїзду для вакцинації безпосередньо за місцем знаходження людей, які, яких ми вакцинуємо. Наразі в місті є три вакцини: всі три вакцини, які були останні. Часом завезені в Україну це AstraZeneca, це Pfizer і це Коронавак. Вакцинацію ми проводимо, скажімо так, відповідно до тих вимог, які зараз існують в Україні. Відповідно до тих темпів, виконуємо поставлені задачі і темпи по вакцинації. Перевищуємо навіть їх в два рази. Скільки вже щеплено камінчан? На сьогоднішній день щеплено біля 15 тисяч кам'янчан. Це мається на увазі частина з цих 15 тисяч, приблизно половина щеплена один раз вакциною, і половина з цієї кількості щеплена вже другий раз, тобто це повністю вакциновані люди. Приблизно це становить десь 6% від загальної кількості населення міста. Яка наразі епідемічна ситуація з коронавірусом у Кам'янському? Скільки ковід відділень працюють та чим вони забезпечені? А, наразі в Кам'янському працює одна ковідна лікарня. Ще весною у нас було дві ковідні лікарні. На даний час підситуація в місті. Ну, Доволі таки хороша на ранок на сьогоднішній у ковідній лікарні в ковідному відділенні перебувало лише 5 пацієнтів. На сьогоднішній день кількість ліжок зменшена до 170, тобто всі інші ліжка, які ми вивели із ковідного відділення, використовуються як для лікування планових пацієнтів, тобто лікарня потихеньку знову-таки повертається до і надає ті види медичної допомоги, які які вона надавала до ковіда на сьогоднішній день. Ковідна наша лікарня, міська лікарня номер 7 забезпечена повністю концентраторами там біля 85% всіх, всього ліжкового фонду, але це з розрахунку 425 ліжок. Було забезпечено кисневими концентраторами, тобто, якщо на сьогоднішній день брати що там 170 ліжок, то це приблизно на 150% у нас забезпеченість киснем. Ми намагаємося забезпечити наші лікарні на майбутнє, щоб потім у нас не вийшло такого колакса. Що чогось не вистачає? Тому я вважаю, що ми готуємося і будемо готові до наступних викликів, якщо вони будуть. Так, якщо торкнулися ми цієї теми, то як у Кам'янському готуються до можливої хвилі пандемії? Ми безпосередньо зараз проводимо роз'яснену роботу серед населення, щоб все таки люди не забували, що носіння масок поки що не відмінилося, що карантин в країні триває. Сезонність, яка наступить у нас у вересні, сезонні захворювання, які можуть призвести і до в тому числі і ковід. Тость нас грип також ніхто не відміняв. Також ми ми проводимо вакцинацію швидкими темпами. Тобто, це також має дати свої результати вже восени. А тепер поговоримо про реконструкцію приймальних відділень та лікарень, що вже зроблено, та які плани. На сьогоднішній день у місті Кам'янському є дві опорні лікарні. Це лікарні, багатопрофільні лікарні інтенсивного лікування. Першого рівня це лікарня швидкої медичної допомоги і беліл другого рівня це наша міська лікарня номер 9 На сьогоднішній день там проходять. Реконструкції приймальних відділень за програмою президента Емердженсі вже ввели в експлуатацію першу чергу, тобто закінчили перші роботи, які запланували на цей рік, і маршрути пацієнтів вже трошки перерозприділили відповідно до того, що де відкрили вже відділення. Було поставлено обладнання з того, яке передбачалося для закупівлі цих відділень. Це сучасні цифрові рентген-апарати і комп'ютерні томографи. Це обладнання, якесь з них вже поставлено, якесь з них поставиться найближчим часом і буде використовуватися в роботі. На цей рік в місті заплановано реконструкція по 20 об'єктах в чотирьох закладах на самих більших закладах міста. Загальна сума цього всього проекту близько 111 мільйонів гривень. 111 мільйонів гривень, які будуть витрачені безпосередньо на реконструкцію, ремонти, закупівлю, обладнання для наших лікарень. Чи приймають участь міські лікарні у європейських грантових проєктах? Так, звичайно, всі наші лікарні беруть участь в проєктах. Ну, точніше, так вони подають відповідні пакети документів, коли, наприклад, наш це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 виграв грант німецької громадської організації, і яка безкоштовно робить ремонт у їхньому відділенні. В Україні медзаклади з 1 вересня мають видавати електронні лікарняні. Як лікарні Кам'янського готуються до цих новацій? На сьогоднішній день у нас в центрах первинної медико-санітарної допомоги вже введений цей функціонал. Лікарі працюють, опановують цей новий функціонал, вже видають ці листки непрацездатності. Тому сьогодні введення електронних лікарняних безпосередньо буде позитивно впливати на взагалі відношення людей до лікарняних. Тобто, ми заберемо якісь такі. Якщо вони й були корупційні ризики а, з цього процесу, ми заберемо ті негативні, скажімо так, моменти в оформленні цих лікарняних, як то поставити печатку, дочекатися лікаря, зробити обхідний. Зараз людині безпосередньо потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар в електронній системі а, відкриває випадок, а, описує його медично і відправляє до електронної бази пенсійного фонду. Для того щоб отримувати фінансування від НСЗУ, бюджетні медостанови мають отримати автономність. Скажіть, скільки медзакладів Кам'янського вже автономні, та як взагалі проходить реорганізація медзакладів міста? Процес реорганізації наших закладів комунальні некомерційні підприємства розпочався ще в 2017 році із центрів первинної медико-санітарної допомоги, тому що медична реформа вона поділилася, скажімо так, на два етапи. Так, це перший етап це була первинка, другий етап це була вторинка. На сьогоднішній день, уже як рік, всі наші заклади охорони здоров'я первинного і вторинного рівня перетворені, автономізовані, і зараз триває процес оптимізації існуючої мережі лікувальних закладів, зміна форми фінансування цих закладів. Якщо раніше це були була субвенція з державного бюджету та міського бюджету, то сьогодні заклад укладає договори з національною службою здоров'я по певним пакетам на ті. Послуги, які заклад може надавати, і отримати належне фінансування від Національної служби здоров'я України. Але звичайно є багато моментів, які заклад повинен виконати всі ті вимоги, тобто це наявність відповідного обладнання, це наявність відповідних фахівців, це правильна робота. З комп'ютером, з комп'ютерними медичної інформаційною системою, найбільш ефективними є все таки великі заклади. Ми ще з минулого року розпочали процеси реорганізації наших закладів охорони здоров'я, а саме приєднання, укрупнення, тому що більш великі лікувальні заклади мають більшу базу медичного обладнання, мають більшу базу медичного персоналу, що дозволяє їм. Надавати більшу кількість медичних послуг і разом з цим отримувати більше коштів від Національної служби здоров'я України дуже вам дякую за змістовні відповіді. На актуальні запитання сьогодні відповідав начальник управління охорони здоров'я Кам'янської міськради Віталій Мандюк. Говорили про розвиток медицини у Кам'янському.